типова історія. Спочатку будівельники роблять фундамент, а вже потім думають про систему тепла підлога. Навіщо такі складності? Дивується компанія Legalette. Можна ж отримати все і одразу. Саме так вона і працює. Фундамент та тепла підлога проєктуються як одне ціле. В результаті обігрів будинку обходиться на 20% дешевше. До того ж, майстри Legalette без проблем утеплять і другий поверх. Підлога вийде товща за звичайну на 5 см. Не менш цікаві фундаменти зібрані за системою ISOSLAB. Це передове рішення з використанням полістиролу високої щільності виділяється відмінною морозостійкістю. Її вигадали в Канаді, а тут зима здатна впустити стовпчик термометра до позначки мінус 40. Крім того, ISOSLAB забезпечує 50% економію на загальній вартості робіт. Врум. Звучить як щось про гонки. І хоча ця компанія все ж таки займається будівництвом, вона знається на високих швидкостях, тому що виробляє збірні фундаментні балки, що прискорюють будівництво. Автокран з водієм та двоє робітників на місці. Можна починати. Це необхідний мінімум. Якщо людей більше, а будівництво модульне, то реально збирати по 10-15 будинків на добу. А оскільки палі стандартизовані, результат завжди чудовий. Більше 1,5 мільйона гвинтових палів та 200 тисяч проєктів. Компанія Postech Screw Piles знає, як вразити своїх клієнтів. Палі набагато універсальніші за бетонні. Вони ставляться лише за кілька годин. Більше не потрібно чекати застигання. Зі сваями Postech Screw Piles можна працювати у будь-яку пору року і не тільки на будь-якому ґрунті, але і на скельній породі. Вони підійдуть для терас, прибудов, піднавісів, парканів і всього в такому дусі. І при цьому не заіржавіють, бо оцинковані. Невже у бетону немає вже шансів? У Morton Buildings так не думають. Ця компанія затіяла еволюцію в каркасному будівництві, придумавши ексклюзивний пальовий фундамент. Ключова роль у ньому відведена саме бетону. Завдяки особливій формулі він вп'ятеро міцніший за звичайний. Підходить для будь-якого клімату, перешкоджає корозії сталевої арматури. Краще тримає ударне навантаження та більш стійкий до замерзання та відлиги. Компанія Fail Safe House Lifting Systems тим самим успіхом могла б називатися Wingardium Leviosa. У неї ж будинки літають, причому без магії, а завдяки просунутій інженерії. Взяти хоча б систему Level Lift. Вона диво, яка гарна, якщо будинок страждає від паводків, руху ґрунту або зсувів. По суті, Level Lift – це апгрейд фундаменту, після якого будинок навчиться підніматися аж на 3 метри. Круто! Система AeroLift від тієї ж компанії вражає ще більше. За її допомогою можна підняти будинок на 7,5 метрів за один робочий цикл. Майстри зможуть без перешкод возитися з фундаментом і не переживати за надійність. Кожна вежа AeroLift витримує навантаження до 20 тонн. Тим часом фахівці Storm Trap дають відсіч зливам. Ні, вони не навчилися керувати погодою, зате здатні позбавити територію від проблем зі стічними водами, адже компанія займається системами контролю та утримання води. Наприклад, у школі в Північній Вірджинії завдяки Storm Trap з'явилися сховища об'ємом 15 141 кубометр. А в Південній Кароліні експерти Storm Trap врятували цілий ліс. Через велику кількість стічних вод там почалася ерозія. Вирішити проблему допомогли сховища заввишки 4,5 метри, на які сумарно пішло 1270 залізобетонних елементів. Як мінімум на момент здачі це була найбільша у штаті система управління стічними водами – 30 900 кубометрів. Це справжній розмах.
Ніколи такого не було, і ось знову. Придумана опалубка схожа на кубики Лего. Дякувати варто компанії Nodura ICF. Чим її опалубка так сильно виділяється, що потрапила у цей випуск? З її допомогою можна за 2-3 дні збудувати будинок, стійкий до торнадо, або зробити захисний панцир ззовні чи всередині готових будівель. При роботі з опалубкою від Nodura ICF стіни вийдуть у 9 разів міцніші, ніж при роботі з дерев'яною. До того ж, будинок буде на 70% енергоефективнішим, а в деяких випадках витрати на будівництво впадуть вдвічі. Проєктуйте будинок своєї мрії за 7 кроків, пропонує компанія Grutius. А потім заплатіть від 217 тисяч доларів і приблизно через 14 тижнів він буде готовий. Фокус полягає в оптимізації всіх етапів будівництва. Наприклад, компанія активно використовує збірні елементи на кшталт вікон і димоходів, а заразом придумала універсальні дахи. По замовчуванню до всіх будинків підходить варіант з ухилом 48 або 53 градуси. У вартість вже включені сонячні панелі, підлоги з підігрівом, сходи, ізоляція, сантехніка та інші блага цивілізації. А якщо ліньки возитися з онлайн-конструктором, можна просто відкрити каталог Grutius і вибрати будинок, що сподобався. На черзі дренажні лотки від фірми Vodaland. На фоні багатьох попередніх розробок вони здаються простими. Однак і тут нас постаралися здивувати. Навіть 3D-модель зробили. Можна розглянути майбутню покупку з усіх боків. До того ж, лотки підходять для плитки, тобто будуть гарним варіантом на пішохідних зонах. А вода йтиме зі швидкістю 216 літрів за хвилину. Оскільки лотки пластикові, то без проблем ріжуться прямо на місці роботи. А за допомогою системи Press Loop з них можна і трасу завдовжки 15 метрів зібрати. Вермер PT10R – це копер, тобто машина для роботи з палями. Одна з головних фішок – дистанційне управління з пульта. Оператор натискає кнопку, і копер сам їде до місця забивання палів. Ідеальну точність йому забезпечує GPS-модуль. Навіть щогла техніки стає вертикально без ручного регулювання. А за рахунок особливого молота розробники скоротили тривалість циклу і тепер щохвилини реально робити до 1500 ударів. Бонусні бали зручності копер отримує за дисплей, на який виводяться дані на кшталт кута та висоти палів. Тут же можна подивитися, чи не пора техніці на технічне обслуговування. Перекошені дверні коробки, нерівна підлога і тріщини в стінах – не найприємніші симптоми. Доктор Хаус навряд чи допоможе, а ось фахівці Рем Джек цілком. Вони оглянуть будинок, поставлять діагноз і навіть піднімуть фундамент, якщо справа зовсім погана. Для цього знадобляться особливі домкрати, а також запатентована система гвинтових або забивних палів. До речі, фундамент типового будинку площею 177 квадратних метрів може важити близько 121 тони. Але в Рем Джек настільки впевнені в надійності своїх рішень, що дають довічну гарантію. Подібним ремонтом займається компанія Uretek. Її спосіб заснований на унікальних геополімерних смолах. Якщо закачати їх у ґрунт, вони припіднімуть і стабілізують фундамент. У такого підходу відразу кілька плюсів. По-перше, не потрібно копати землю та приганяти важку техніку. По-друге, отвори для закачування смол досить маленькі – близько 16 мм діаметром. А по-третє, рятувати нерухомість легко у будь-яку погоду. До того ж, смола настільки потужна, що піднімає до 40 тонн на квадратний метр, а закачувати її можна під балочний, стрічковий та інші фундаменти на глибину до 9 метрів.
Наступна компанія DMX Membranes Limited класна в гідроізоляції. Зокрема, вона пропонує мембрану DMX AG. Така захистить фундамент не тільки від води, але і від лугів і кислот, що містяться в ґрунті. Недаремно ж її обробляють, у тому числі антиоксидантами. Один із козирів компанії – виробництво мембрани при низькій температурі. Це важливо, тому що основний матеріал – поліетилен високої щільності. Якщо буде надто гаряче, виникне ризик його передчасної деградації. До речі, бачите ямочки? Вони створюють зазор, і якщо під DMX AG все-таки виявиться вода, нічого страшного не станеться. Вона спокійно піде у дренаж. Відмінно розуміються на фундаментах і автори іконослеп. За їхніми словами, це екологічна і не вимагаюча зняття опалубки система. До того ж, у порівнянні з класичними варіантами, заливка з допомогою іконослеп вимагає мінімальних земляних робіт, а проводити її можна в один етап. Результат – плаваючий фундамент, тобто монолітна основа у вигляді бетонної плити. Вона доповнюється полістирольною ізоляцією товщиною 64 мм, так що актуальна і в холодних регіонах. А для монтажу анкерних болтів у системі іконослеп передбачені шаблони. Помилитися неможливо. У результаті іконослеп фундамент обходиться замовникам до 50% дешевше, аніж аналоги конкурентів. Торік у Туреччині трапився найсильніший землетрус 1999 року, а в Марокко – більше, ніж за сторіччя. Щоб знизити кількість жертв і руйнувань, інженери по всьому світу створюють нові та доопрацьовують старі системи захисту від підземних поштовхів. Наприклад, команда ABI Pyres використовує ось таку комбінацію стійок і пружин. Вона значно знижує навантаження на будівлю і підходить в тому числі для модернізації старих фундаментів. А фахівці з Лейбін займаються ось такими в'язкісними демпферами. Їх конструкція нагадує гальмівну систему в машинах та, залежно від версії, здатна розсіювати до половини енергії поштовхів.